Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розповісти про реєстрацію авто в Польщі, бо дуже зараз багато питань по поводу реєстрації. У мене багато відео є, не знаю, там 5-6 відео, і я в кожному відео говорю, що автомобіль можна зареєструвати на тільки маючи паспорт український, більше нічого не треба, ні карти побиту, ні, ну, потрібен тільки мельдунок, це якби наша українська прописка. Дивіться, вирішили ви купляти автомобіль, що власник має дати? Це карта поїзду, довід реєстраційний, страховка і на такому листі А4 купча. Це 4 документи, ну якщо ще є газ, то ще документи на газ. Також будьте уважні, бо ми якось недавно знайомому купили автомобіль з газом, а вже вдома він додивився, що документи на газ від другого автомобіля. Так, ви маєте 4 документи: довід реєстраційний, карта поїзду, страховка і умова купна-продаж. Що робити далі? Йдете в ужон скарбовий. І тут є кілька різних варіантів, як що можна зробити. Це перший, зареєструвати на себе, якщо у вас є мельдунок. Паспорт і мельдунок, все, більше нічого не потрібно. Паспорт і мельдунок хоча б на місяць. Мельдунок для чого потрібний? Тут пишується попросту ваш адрес часовий, де ви проживатимете в Польщі, куди будуть надходити листи, якщо там прийде якийсь штраф, перевищити швидкість. У вас є мельдунок, ви реєструєте на себе, все. Це перша можлива реєстрація. Друга, ви маєте паспорт, купили автомобіль, але не можете зареєструвати, бо у вас там нема мельдунка, ви не хочете на себе реєструвати, хочете просто їздити в Польщі. Ви йдете і в відділі комунікацій просто зглашаєте, ну, типа, по-польськи називається це зголосити, по-українськи це щось сказати, що ви купили автомобіль. Там вам в купці ставлять печатку, беруть ваші дані, місто проживання, де ви зараз проживаєте. І все, автомобіль також стає вашим, ну, якби, вашим в базі, але не вашим по документах. Ви не можете, наприклад, його продати можете без проблем, але не можете на ньому виїхати в Україну, якщо ви захочете поїхати по консульському обліку. Це друге. Є також 3 види реєстрації. З заміною номерних знаків або без. Зараз можна не міняти, наприклад, ви купили в Варшаві, а хочете зареєструвати в Лодзі, то вам не обов'язково, раніше обов'язково треба було міняти номерні знаки на лоцький. Автомобіль має бути з номерними знаками тими, де автомобіль зареєстрований. Зараз це відмінили. І що раніше при заміні номерних знаків вам потрібно було платити 182 злотих, то зараз 67 злотих. Ви просто реєструєте автомобіль на себе, не міняєте номерні знаки, і для цього дешевше. Було, якщо не помиляюсь, 67 злотих. Ну, тут є також плюс і мінус. Наприклад, я проживаю місто таке невеличке Вілюнь, а купив автомобіль в Гданську. Це плюс-мінус 500 кілометрів від нас. Якщо я загублю карту поїзду, то мені потрібно їхати в Гданськ і її встановлювати. Я не можу в Вілюні, там де автомобіль зареєстрований, тепер її встановити, тому що автомобіль зареєстрований і їздить на тих номерах, які я не замінив. І мені прийдеться їхати 1000 кілометрів, і це трішки дороже вийде, ну не трішки, а набагато дороже, чим просто взяти і замінити номерні знаки. Це не є так дорого, на 100 злотих це, ну, не такі великі гроші. Друге, що? Ну, за номерні знаки, хочу сказати. Також хочу додати за обезпечення. Коли ви берете страховку, зараз, якщо знайду в себе, то вам покажу. В основному люди, коли продають автомобілі, беруть страховку на рати. Наприклад, страховка коштує, от в моєму випадку, страховка коштувала власнику попередньому 560 злотих. І страховка закінчується, він не хоче платити там цілу, бо автомобіль він і так збирається продавати, він не хоче платити 560 злотих цілих, і він думає, можна взяти на рати, так як, наприклад, по-нашому взяти в кредит.
розбити на 4 частини, там можна максимум на 4 частини. І от він не платить не 560, а 560 розбивається на 4, там плюс-мінус якийсь там процент, виходить там, наприклад, 600. Він платить 600, 300, 150, 150 злотих, він платить одну рату за 3 місяці. Він заплатив 150, ви дивитесь, о, все гарно, 600 злотих заплачено. Тут не пише, той, хто не розуміє, не знайде, що заплачена одна рата і треба буде ще платити 3, ще 450 злотих. Ну це у нього 560, є автомобілі, в яких там страховка коштує там 1500-1200. І, наприклад, він заплатив одну рату, там 300 злотих, і 900 злотих платити ще вам. Це теж будьте уважні, якщо ви там, наприклад, купили автомобіль за 2, і вам ще 900 злотих треба заплатити за страховку, то це, ну, трішки накладно для власника. Ви зареєстрували, і для чого потрібний адрес, який ви указуєте, вам на той адрес прийде, ви купили автомобіль, і власник продав, і та страховка, яка була на автомобілі, вона передається автоматично вам. І страховка приходить вам на адресу ту, яку ви вкажете в купчі. І протягом там яких-то 5-7 днів вона прийде вам по адресу, який ви вкажете в купчі. Ну а так, вроді би все таке. Саме основне, що хотів сказати, сказав. Саме основне це купча, які документи, де 2% податку. Також, ну, в мене є на каналі відео, як сплатити 2%, як заповнити внесок, тут не пам'ятаю вже, як називається по-українськи. Як заповнити. Ну, хай буде внесок. Дуже багато людей мене запитує про перегон автомобілів в Україну. Я цим не займаюся, але це не так дорого. І також будьте уважні. Коли ви купляєте автомобіль, наприклад, в Лодзі, а автомобіль зареєстрований, знову ж, в Гданську, то ви можете зняти його тільки в Гданську. Також будьте уважні. Тому що Лоць і Гданськ, ну, 400 кілометрів різниці є. Вам прийдеться, якщо ви, наприклад, приїхали в п'ятницю і думаєте, куплю автомобіль і в п'ятницю їду, то у вас це не вийде. Вам прийдеться їхати хер зна куди і знімати його там з учета. Це ви маєте також, ну, про це знати і щоб не попастися. Так що, кому цікаво, я там знімав відео про автомобільні площадки, кому далі цікаво, то пишіть мені в коментарі. І пишіть також, чи помогло вам це відео зареєструвати автомобіль. У мене є, я також говорю, що в мене на каналі багато відео про реєстрацію, може сьогодні щось не сказав. Тому що коли хтось щось запитує конкретно, то я маю відповіді. А коли хочу сам щось розповісти, часами щось забуваю, тому що думаю зовсім про друге. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все тоді, всього найкращого.